Ні один стіл на новорічні свята не обходиться без цього смачного зимового цитрусу. Різні на смак – солодкий, трохи кислуваті мандарини. Але перш ніж поласувати цим смаколиком, треба вміти їх обирати. Продавчиня пані Наталія у першу чергу радить звертати увагу на їх зовнішній вигляд. Треба м'якче і щоб були тонкошкурні. Ну, не такі, а гладкі. Тоді вони хороші. Втім, немає різниці, які за розміром мандарини. Продавці наголошують, головне, аби мали естетичний вигляд. Разом з тим додають, мандарини сорту Клементи найсмачніші. Вони солодші та мають менше кісточок. Це вивів італійський монах, так говорять нам. І без косточок, і всі люблять, діти люблять, вони легко чистяться і дуже солодкі. Родом ці смаколики з Італії та Іспанії. І хоча щодня, як каже одна з продавчинь, отримує нову партію цитрусових, але у порівнянні з минулим роком купують гірше. Слабо купують, люди не мають гроші, що кілограм, пів кілограм, більше не купують. Минулий рік більше, ліпше був. Та жена Миколай ліпше брали, чим зараз в цьому році. Власне, покупці чітко слідують настановам і обирають цитрусові згідно з рекомендаціями продавців. За виглядом, щоб більш-менш свіжі були, солодкі, питаюся, без кісточки. Я люблю і всім, і синові, і собі, і чоловікові. Які на мене посміхаються. Ну, сезон почався на мандарини, можна сказати, кожен тиждень. Звертати увагу на якість – це одна із умов безпечного споживання мандаринів. Адже цьогоріч шестеро громадян вже зверталися до лікарів із скаргами. І діагноз отруєння цими цитрусовими підтвердився. В більшості випадків отруєння вони протікають з типовими симптомами. Тобто це блювання, це нездужання, це болі в череві, але вони ніколи не мають температури. Тобто для лікаря це вже є такий перший сигнал. Особливо обережним потрібно бути вагітним, а також мамам, які годують груддю. Але боятися цих цитрусових не варто. Вони не містять великої кількості нітратів порівняно з іншими фруктами чи ягодами. Варто тільки слідкувати за кількістю їх споживання. 100-150 грам на одне споживання. Я не кажу, що це все на добу, це на одне споживання. Тобто, якщо, наприклад, людина поїла кашу, після того спожила фрукти, зокрема мандарини, в цій кількості, то проблем не повинно бути і не буде. Якщо це наче серце або просто з якимись швидкими вуглеводами, наприклад, там з тістечком разом, то швидше за все на це відреагує шлунок. На сьогодні ціна мандарині у різних продавців не дуже відрізняється – від 25 до 28 гривень за кілограм. Але ближче до новорічних свят є вірогідність, що вартість цитрусових все-таки зросте.